Нині у Рівному презентували туристичний сезон 2021 року. Наша область – туристичний регіон, який має багатий природний потенціал. Нова ідентика стала справжнім проривом року. Про родзинки нового туристичного сезону розповів Сергій Гемберг, заступник голови Рівненської ОДА. Наші плоди роботи, вони виявились визнані серед експертів, які визначають прорив року. І цей рік, 2021, ми вже починаємо виходити в життя, ми вже починаємо плюс-мінус там планувати якісь свої вихідні, якісь майбутні. І ми хотіли зробити акцент якраз на туристичних новинках року. Це і на вікендах тур вихідного дня, і це більше з акцентом на локальний туризм. Сьогодні ми хочемо запрезентувати якраз ті родзинки і новинки Рівненщини туристичної. Ковід неабияк вплинув на розвиток туристичного напрямку Рівненщини. Цьогоріч область має чим здивувати. Пасивний, активний, екстремальний, сімейний відпочинок чи у колі друзів. На Рівненщині кожен знайде собі щось до душі. Про це подбали місцеві небайдужі ентузіасти. Ми вирішили відкрити спільно з Рівненщиною туристичною такий піший маршрут, розробили його, починаючи з тунелю кохання саме і закінчуючи на базальтових стовпах. Дистанція маршруту складатиме 33 кілометри. Ми повністю пройшли цей маршрут, промаркерували його. Він є, скажімо так, більше на туристичним таким у плані активного відпочинку та спортивного відпочинку, тому що там потрібно пройти 33 кілометри, потрібно бути підготовленим, але я би сказав, що цей маршрут є такої легкої, середньої складності. Новинкою цьогоріч став піший маршрут. Незважаючи на його протяжність, він ідеально підійде для відпочинку з сім'єю. Ініціатори продумали все до дрібниць, додали опис на сайті з переліком усіх необхідних речей. Чимало цікавинок чекає на туристів і у парку історичної реконструкції городище Оствиця. Буде марафон «Поліська Січ» 19-21 червня. Планується фестиваль придавніх човнів, буде він 31 липня, 1 серпня. Буде в Хотині «Погрино Рощі Чадорож», буде 27 червня «Мідсамер». Це в нас люди з Києва хочуть провести таке, якби на скандинавську тематику. Плануємо виступ духового оркестру десь в липні теж. Цьогоріч на Острощині стали ще на крок ближче до технологій. Квитки до музеїв відтепер можна придбати у онлайн-режимі. Найчастіше громаду відвідують великі групи туристів. А державний історико-культурний заповідник об'єднує таки музеї. І ці музеї усі вони є цікавими. І історико-культурна спадщина, і маршрути побудовані на мій, у нас працюють чудово. Натомість ми намагаємося підсилити громаду і співпраці з ним створюємо нові маршрути. Таким чином, щоб збільшити час перебування туриста, і цей турист залишався у місті довше. А якщо він залишиться, то він поселиться в готелі, це туристичний збір, візьме собі щось поїсти, купить щось в магазині, а це через податки теж залишається в громаді. Рівненщина – це туристичний скарб, впевнено каже начальниця управління культури і туризму Любов Романюк. Туризм – це економіка, тож головне завдання – якісно та повноцінно розробити маршрути, які з часом приноситимуть доходи. У зв'язку з тим, що ситуація з ковід покращується, найбільшим фестивалем області бути. Нам пощастило з людьми, які пропонують і самі розробляють ці маршрути. Це агентство внутрішнє рівненське, це ентузіасти, як Сергій Сокальський, які просто розробили маршрут, пройшлися з ним і показали можливості цього маршруту. І таких насправді місць дуже багато. Рівненщина, вона багатюща на різноманітні локації. Це і архітектура, це і природні ландшафтні маршрути, це і історичні маршрути. Рівненщина продовжує відкривати свої забуті родзинки та розвиває туристичний потенціал. Тут є чим пишатись, адже краса природи поєднується з архітектурними пам'ятками. Дар'я Солодовник, Дмитро Сидор, випуск новин.